вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Під обстріли до зоопарку. Юні спортсмени з Луганщини завітали до Миколаївського звірінця на екскурсію. Пожежу у Вознесенську. Вогонь охопив територію понад 1,5 гектари. Літня пора – період активних звернень до обласного лікарського фізкультурного диспансеру. Нині на обліку вже 2,5 тисячі осіб. Відбувся прем'єрний показ спектаклю «В некотором царстві кошачьем государстві». Які актори взяли участь у виставі – далі у випуску. В селі Петропавлівка Братського району Миколаївської області встановили пам'ятник Юрію Спащенко, молодшому сержанту Національної гвардії України. До війська хлопець потрапив наприкінці серпня 2014 року. В складі 1-ї оперативної бригади Національної гвардії України відправився виконувати бойові завдання до зони проведення антитерористичної операції. 5 вересня підрозділ потрапив під ворожий обстріл. Як наслідок, Юрій Пащенко та 4 його товаришів по службі загинули. Нацгвардійцю було 19 років. На сході України ситуація залишається напруженою. Минулої доби незаконні збройні формування майже півсотні разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО. 6 українських захисників поранені. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Далі – пряма мова. Найбільша кількість фактів застосування противником зброї проти українських захисників традиційно залишається на Приморському напрямку. Вчора їх було понад два десятки. Зокрема, з мінометів бандити били по наших позиціях в районі Павлополя, Чермелика, Широкіного, Миколаївки та Водяного. Там же, а також біля Талаківки, Лебединського, проросійські незаконні збройні формування застосовували менш потужне озброєння. Вдвічі менше порушень умов припинення вогню нараховано на Донецькому напрямку. Проте саме тут вчора було поранено наших воїнів. Юні спортсмени з Луганщини завітали до Миколаївського зоопарку. Наші журналісти також долучились до екскурсії та дізнались, що приїзд саме цих дітлахів на Миколаївщину не випадковий. Коли ми були на передовій, ми спілкувалися з цими дітьми, ми їх бачили. Ми їм просто пообіцяли, що ми вас привеземо до себе додому, в наш Миколаїв, покажемо, що ми єдина Україна, ми вас любимо, покажемо, що ми єдині. І все це ми виконуємо нашу обіцянку. Хлопці і дівчата – вихованці дитячо-юнацької спортивної школи зі Станиці Луганської. Зі своєї області, розповідають, виїжджали під обстрілами. На Миколаївщині вже понад тиждень оздоровлюються на березі моря. До міста приїхали на екскурсію до кращого в Україні зоопарку. Ну, мені, в принципі, понравилось. Много животних, некоторые я даже и не видела. Больше всего мне понравилось, наверное, это тигр и лев. В Миколаєві гуляли по городу і все, і в зоопарку були. Хочеться ще раз приїхати. Відпочивають луганчани у дитячому спортивно-оздоровчому комплексі «Бригантина», що у селі Коблеве. Настроение у них великолепное, в принципе, потому что как бы понятно, что дети давно, может быть, никто никуда не выезжал без родителей. Сейчас они находятся с нами, то есть у нас 27 детей поїхало с нами, плюс 2 представителя. Неабияких зусиль до відпочинку дітей доклали члени громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО». На юних спортсменів чекають ще екскурсії містом, поїздка до Одеси, аквапарки та ще багато цікавого. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Чи готова Україна до осінньо-зимового періоду? Вирішували це питання на селекторній нараді з органом місцевої влади під головуванням прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Серед учасників – голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко. До початку нового опалювального сезону залишилось 4 місяці. Голова уряду запевнив, часу на підготовку достатньо. Втім, робота повинна бути злагодженою. Урядом затверджено план щодо підготовки до осінньо-зимового періоду. Я знаю про те, що в кожному регіоні є відповідне рішення, які затверджені місцевими радами, але рішення – це тільки папірець. Має бути серйозна системно організована робота на місцях. Наразі підготовка до опалювального сезону в Україні йде за планом. Зокрема, в достатній кількості вугільні запаси. На сьогоднішній день запаси вугілля складають 2,7 мільйона тонн. Зокрема, 2,2 мільйона тонн газової групи і 0,676
мільйонів антрацитової групи. Для порівняння, в минулому році по антрацитовій групі на сьогоднішній день ми мали запасів 480 тисяч тонн, тобто ми маємо практично на 220 тисяч тонн більше, ніж в минулому році. На Миколаївщині підготовка житлово-комунальних господарств та підприємств паливно-енергетичного комплексу проходить в штатному режимі. На сьогодні готовність сягає 40%. Також майже по всій області встановлені теплові лічильники. Втім, з минулого сезону на Миколаївщині залишились певні труднощі. У нас є проблема єдина – це 61-й завод «Комунар» і Миколаївський бронетанковий завод. Я б хотів би, щоб уряд звернув увагу на ці підприємства, які сьогодні не мають можливості розрахуватися, і по показникам вони тягнуть нас вниз. От. І не мають можливості навіть сьогодні ці колективи отримати зарплатню. Також під час селекторної наради голова уряду Володимир Гройсман закликав звернути увагу при підготовці до опалювального сезону на питання енергоефективності. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві сталася пожежа у багатоповерховому будинку. Причина – вибух газової колонки. До служби порятунку за номером 101 надійшло повідомлення про виникнення пожежі на проспекті Героїв України. На виклик прибули дві бригади рятувальників, карета швидкої медичної допомоги, патрульна поліція та аварійна газова служба. Як з'ясувалось, причиною пожежі став вибух газової колонки в одній із квартир. Хазяїв вдома не виявилось. Рятувальники викликали сусіди. В результаті пожежі ніхто не постраждав. Також ще одна пожежа у Вознесенську. В результаті необережного поводження з вогнем загорівся сухостій. Завдяки оперативним діям рятувальників пожежу швидко ліквідували. Надзвичайники прозвітували. Ніхто з людей не постраждав. О 12-й годині до пожежно-рятувального підрозділу надійшло повідомлення про загоряння сухостою. Вогонь охопив територію приблизно 1,5 гектара. Зусиллями місцевих рятувальників пожежу локалізували та повністю ліквідували. Пожежа, мабуть, найбільш ймовірно виникла від необережного поводження з вогнем, невстановленої особи, а саме не кинуто або недопалок, або якесь сміття, на що не було уділено уваги контролю, в случаї чого була загроза загоряння лісового масиву Мар'яна Роща, житлових будинків та поблизу 10 метрів знаходилась автомобільна заправка. Безпосередня близькість пожежі до житлових будинків викликала занепокоєння у мешканців. Люди запевняють, відкрита засмічена територія без відповідного нагляду небезпечна. Злякалася, приїхала, бо наші ж дома, не можу зрозуміти, наші дома всі в диму. Оце отак. І постійно стільки мусора тут, стільки вроді людей тут не ходять. Машини сюди заїжджають, віддихають. І оце хтось нашкоднічив. Співробітники ГУ ДСНС України нагадують, необережність з вогнем на відкритій території може призвести до трагедії. Особливо ретельно треба слідкувати за своїми діями у літній засушливий період. Свідоме та відповідальне ставлення до правил протипожежної безпеки може зберегти не лише майно, а й людське життя. Вікторія Чернявська, Олександр Михайлов, телевізійні новини Миколаївщини. Нарада з питань незаконного використання земельних ділянок та збільшення ставки земельного податку за користування сільськогосподарськими угіддями відбулась в обласній державній адміністрації. Це вже друге засідання. Про що говорили посадовці, знають наші журналісти. У сесійній залі зібрались представники 19 районів Миколаївщини. Голови тамтешніх адміністрацій звітували про збільшення відсотку на земельний податок. Відтак сільські ради підняли ставку з 0,3 до 0,5-0,8%. Проте представники обласної адміністрації наголошують, повинен бути 1%, не менше. До мене голова сільради підходить і починає розповідати, там дах тече в будинку культури, а отут ФАП гроші потрібні, тут в ДНЗ гроші потрібні, тут в школу гроші потрібні. Я вам відразу говорю, якщо я не бачу 1%, я цього навіть не чую. Я вважаю, що в цій громаді все добре, все вирішено, що кошти цій громаді не потрібні. Тим часом голова обласної ради Вікторія Москаленко нагадала, чим зумовлено збільшення сільським та селищним радам ставки земельного податку за користування сільськогосподарськими угіддями. Я вважаю, що це допомога головам сільських рад в даному випадку, що наша обласна влада, ми показали, що ми за легалізацію податків, що ми за легалізацію сільськогосподарських відносин і навпаки готові допомогти і головам адміністрації, і головам районних рад, і сільських селищних рад.
Голови районних державних адміністрацій стверджують, тенденція підняття ставки на земельний податок позитивна, але не всі сільради погоджуються підіймати ставку до 1%. Тому з ними працюватимуть фахівці, які роз'яснюватимуть усі аспекти. 12 сільських рад прийняли зміни, це були вже більше, ніж внутрі, більше мінімального. Дві сільські ради були по 0,7, по 0,4, по 0,5 і так далі. Зараз ми працюємо над тим, щоб підняти на ставки, будемо приймати на 18 рік. Працюємо над тим, щоб все-таки по району ставка земельного податку на 18 рік була 1%. Вже найближчим часом чиновники планують організувати виїзні наради на селі. Роз'яснювальна робота з аграріями триватиме і надалі. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська документалістика на всеукраїнському рівні. На телеканалі «Рада» розпочалась трансляція історико-документальних фільмів «Справа номер» і серії «Реабілітовані історією». Виготовили телепродукт співробітники Миколаївської філії НСТУ. Передувала програмі серія книг «Реабілітовані історією». Відтак виникла ідея створити телепроект «Справа номер». Наразі він є унікальним і не має аналогів в Україні. Віднедавна працю миколаївських журналістів та істориків побачили телеглядачі каналу «Рада». Цей проєкт у нас вже працює на Миколаївщині понад 2 роки, і те, що високий рівень його підготовки дозволив нам ретранслювати цю серію документальних фільмів на телеканалі «Рада». Мені приємно, що колеги підтримали, вони оцінили високу роботу, тим паче до століття Української революції, з нагоди створення української державності, серія фільмів, яка вже дотягнула майже до сотні стрічок, відповідає тому рівню державної стратегії, відповідної української політики, процесам, пов'язаним з децентралізацією, декомунізацією української державності в тому числі. У кожній серії проєкту окрема сторінка з історії Миколаївської області. Це копійка робота з опрацювання раніше невідомих архівних справ, які були під грифом «Цілком таємно» в архівах СБУ, МВС, Служби зовнішньої розвідки. Цих програм нам від нас вимагає час. Пролити об'єктивне світло на події в 20 столітті, розповісти про дисидентський рух, про особливості українського підпілля в період Другої світової війни, про репресії проти студентства, проти молоді, про голод 20-х, 30-х, 40-х років. Словом, про всі ті великі біди і трагедії, на які змогла пролити світло студія Миколаївського телебачення. За 2 роки існування телепрограми «Справа номер» було створено близько 100 документальних фільмів. У планах – випуск нових. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Літня пора – період активних звернень до обласного лікарського фізкультурного диспансеру. Серед пацієнтів переважають спортсмени, адже Миколаївщина багата на літні види спорту. Як зі своїми профільними завданнями справляється єдиний регіонний медичний заклад – дивіться у сюжеті. Основний напрямок діяльності закладу – диспансеризація спортсменів. Нині на обліку вже 2,5 тисячі осіб. Це статистика лише за перший квартал поточного року. Для професіональних спортсменів, для футболістів – це один із ключових моментів, тому що ви знаєте, що скільки случається трагічних ситуацій, щоб це ісключити, виявити. В початку збору ми проводимо диспансеризацію. Цього тижня діагностують стан здоров'я кілька десятків молодих футболістів. Один із обов'язкових тест-методів – велоерогометрія. В даному випадку буде розрахована максимальне потреблення кислорода спортсменам і, відповідно, буде визначена його виносливість. Але лікарі нагадують, слідкувати за станом здоров'я і особливо опорно-рухового апарату треба протягом року. Літо лише урізноманітнює приємні процедури. Второе направление нашей работы – это консультативная помощь по лечебной физкультуре для всех лечебных учреждений нашей области и для населения. Отже, на канікулах найбільшу користь може мати звичайний дитячий майданчик і піша прогулянка після дощовим містом. Для профілактики плоскостопія, хождіння босичком і в утренні часи, і в вечірні, і зміняє поверхність, да, хождіння. Тобто це може бути і пісок, це гра в волейбол, в м'яч на піску, прекрасно оздоравлює стопи. Тож зранку у залі ЛФК вже займаються. Фізкультурний графік щільний. Навіть у групі діти різні за віком. За минулий рік лише у відділенні реабілітації стало на облік понад 7 тисяч осіб. Тобто по плану ми запланували, допустимо, прийняти 5 тисяч,
а приняли 7. И это отказать, вы видите, мы никому не можем. Зал у нас переполнен, у нас люди, дети постоянно идут. И мы никому не отказываем в реабилитации, и особенно детям. Потому что в городе нету ни одного зала ЛФК, все дети занимаются у нас. До цієї установи звертається чимало людей. І хоча штатна кількість 34 працівники, на своїй незначній площі вони намагаються встигати все. Ганна Бадіна, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Тяганина з оформленням документів та проблеми здоров'я. Саме з такими нагальними питаннями звернулися до обласних чиновників під час особистого прийому, який відбувся в рамках виїзної наради у Кривому озері. На особистий прийом до голови обласної ради Вікторії Москаленко записалося 7 чоловік. Переважна більшість питань стосувалася оформлення документів. Володимир Чабан – підприємець. Чоловік стверджує, виконавча гілка влади гальмує оформлення ділових паперів на водний об'єкт. Тільки поїхав з тим, відправили за тим. Я 15 разів виїздив той Ніколай. Я 15 тисяч. Лучше їх на той дом престарелих віддав. Володимир не єдиний, хто стикнувся з документальною тяганиною. Також звернулися до голови обласної ради із проблемою, яка стосується здоров'я. Валентина Масулєва – пенсіонерка. Жінку терміново необхідно прооперувати. Операцію треба робити почки. Не можуть зробити операцію. Кіста спінального мозку. У мене треба удаляти спочатку кісту, потім це, тому що я можу вмерити. Прийшла сюди за допомогою. Історія не залишила байдужою голову обласної ради. Жінці запропонували лікування в Миколаєві. Втім, від операції в обласному центрі Валентина чомусь відмовилась. А щодо жіночки, яка підійшла до лікування, то там їй запропонували варіант, тому я думаю, що якщо вона погодиться, вона отримає цю медичну допомогу. А що стосовно городян, які звернулися з проблемою оформлення документів, Вікторія Москаленко запевнила, їх питання буде вирішено. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському обласному палаці культури відбувся концерт, присвячений Дня Білорусі в Україні. На інтернаціональному вокальному шоу за участі гостей з міста Кобрин лунали народні та естрадні пісні північних сусідів. На Миколаївщині активно відбуваються заходи, присвячені білоруській культурі. Цього разу на одній сцені виступили народний артист України Микола Коваль, представники білоруської діаспори в Миколаєві та білоруський народний театр пісні «Криничка». Привезли ми програму, яка включає в себе наші національні народні білоруські пісні. Пісні, які різного характеру, і лірічні пісні, і такі динамічні, швидкі, подвіжні, які, в общем-то, і алюбові. І о якихось бытових речах. І пропагандуємо, звісно, нашу білоруську культуру, наше білоруське слово. Народний артист України Микола Коваль, маючи білоруське коріння, підготував спеціальну програму для миколаївців. Програму виключно білоруські народні пісні. І як сприйме зала, як зала сприйме, ну так, схвильовано, тоді я, як народний артист України, думаю, що заспіваю і українську пісню. На Миколаївщині білоруська діаспора налічує понад 8 тисяч чоловік та вважається однією з найактивніших. Наше общество показує програму «Білоруські народні пісні». Найбільш часто люди збираються за столом, поють такі звісні пісні, як «Косив ясь конюшину», лірічні пісні на слова звісних письменників білоруських Янки Купали, Якуба Колоса. Білоруська, білоруська! Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В Очакові завершився традиційний всеукраїнський відкритий фестиваль дитячої художньої творчості «Єдина родина». Протягом 2 тижнів талановита малеча змагалась за призові місця у відповідних категоріях. Фестивалю «Єдина родина» 7 років. За цей час організатори встигли об'єднати представників різноманітних творчих напрямків майже зі всієї України. Серед них читці-декламатори, танцюристи, вокалісти, музиканти, майстри ужиткового прикладного мистецтва. І щороку творча палітра конкурсу збагачується.
Саме цього року ми внесли в положення про проведення фестивалю деякі зміни. А що саме? Саме те, що в цьому році ми зустріли учасників у номінації «Фольклорний напрямок», ми зустріли нових учасників у номінації «Авторська поезія» та «Циркове мистецтво». Я хочу сказати, що дуже цікаві номери нам показали учасники саме з цих напрямків. Також всеукраїнський фестиваль розширив і свої регіональні межі. Цього року до конкурсу долучились учасники з 10 областей України. Ми, виходить, на всіх фестивалях ми участвували, ну, іменно був фестиваль цирков, ну, цирк іменно, а тут, ну, і хореографія, ну, і... Змішано все, багато різних колективів. Члени журі зазначають, що цього року визначити переможців було надзвичайно складно, адже конкурсанти вже неодноразово брали участь у подібних фестивалях, тому номери були підготовлені яскраві та технічні. Звісно, це не перший фестиваль, в якому я приймаю участь, але чомусь «Єдина родина» мені запам'ятається з року в рік краще всього, тому що тут дуже весело, дружська обстановка і завжди якісь нові знайомства. Ну і якби з року в рік «Єдина родина» приносить якісь теплі відчуття. У кожній категорії визначили переможців та нагородили пам'ятними подарунками та подяками. Гран-прі фестивалю отримали юні артисти інструментального жанру та цирковий колектив. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Юні і талановиті. У Миколаївському російському драматичному театрі відбувся прем'єрний показ спектаклю «В некотором царстві, в кошачьому государстві». Актори – учасники театральної студії, діти віком від 8 до 15 років. Про що розповідається у виставі, знає наша знімальна група. Участь у виставі взяли 11 маленьких акторів, серед них Сергійко, йому 11 років. Він займається в театральній студії близько 2 років, має вже досвід зйомок у кіно. Хлопчик наголошує, не уявляє свого життя без акторської діяльності. Мені ще з дитинства хотілося стати актером, і мені дуже хочеться, просто, не знаю, мені тягне до цього актерського мастерства, тим більше у мене виходить. Я граю принца, я граю такого романтика, которому не хочеться этой царской жизни, ему хочеться просто обычной жизни. Назва вистави «В некотором царстві, в кошачьому государстві» – дружба, зрада, підступність та справжнє кохання. У котячому царстві все, як у реальному житті. Репліки акторів у віршованій формі. Юні актори готувались до вистави півроку і вже добре вивчили характери своїх персонажів. В цьому спектаклі я граю роль некої тьоті в середньому віці, которая является среднестатистической домохозяйкой и очень хорошей матерью. Пошел-ка прочь, бродячий кот, со мной не шути. Кормить я буду всякий сброд, бездельников плодить. С хвилюванням за дебютним виступом своєї малечі спостерігали батьки. Серед них Валентина. Молода матуся ділиться, чекала цього дня з нетерпінням. Дітки готувались дуже самовіддано, тому не сумнівається, що юні актори покажуть свою майстерність. Наверное, все зависит от руководителя, от режиссера очень многое зависит. Наверное, вот так вот поставил изначально наших деток, что каждый занял свою роль, каждый вник в свою роль, каждый отыграл свою роль на 100%. Если ты терпеть согласна, причуды и характер мой, тогда при всех прошу страстно. О, Молли, стань моей женой. Викладачі діляться, дуже хвилювались за акторів, адже на такій великій сцені дітлахи виступали вперше. Проте показали себе на високому рівні. Всі діти старались. Спектакль був в стихотворній формі. Це дуже важко, коли дитина думає о кожному своєму слові. Для того, чтобы это была рифма, нельзя где-то ошибиться. И при этом нужно показать достаточно серьезную эмоцию. И я считаю, что у нас все получилось. Ну, а судить уже зрителям. А глядачі не лишились байдужими до вистави, захопленням діляться враженнями. Впечатлення саме позитивне, очевидно, для шутки маленькі діти вивчили такі великі куски текста. Було більше таких спектаклів, де діти розкриваються, де ми можемо дивитися на їх способності і зарядитися теж якоюсь целью і наших дітей чому-то так сподвигати. Незабаром, 22 червня, юні актори зі своїми викладачами вирушать до Болгарії на театральний фестиваль. Обіцяють, без призового місця до Миколаєва не повернуться. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора!